Нова виставка, що відкрилася в Музеї сучасного мистецтва «Пластарт», присвячена творчості Ігоря Прокоф'єва. Столичний художник уперше знайомить чернігівців зі своїми роботами, які написані у жанрі живопис. Більшість робіт взагалі із різних проєктів, які я показував, якісь я не показував. Є роботи, які взагалі вперше тут виставлені. Але просто я хотів зібрати якусь таку ретроспективу, яка відповідає, наприклад, навіть моєму такому характерному становищі. Да? Ігор Прокоф'єв у повсякденному знаходить щось незвичне і трансформує це в суб'єктивну реальність, якою насолоджується. Зокрема, у проєкті «Урбан» показує глядачеві реалії сучасного мегаполіса. З іронією автор зобразив на місяці астронавта Ніла Армстронга з трубою. А можливо, у космічний скафандр він одягнув джазового трубача Луї Армстронга. Це вже як кому більше до подоби. Глобальне поширення коронавірусу також знайшло своє місце в роботах художника. Не люблю пафосу, і мені просто потрібно дивитись на це так з точки зору такої іронізації. Може, це вада характеру іронізувати над кимось або чимось. Окрім живопису, митець також займається графікою та інсталяцією. Його роботи доповнили колекційні зібрання не тільки в Україні, а також у Європі та Америці. Завдяки відомому художнику Леоніду Бернату, перша персональна виставка Ігоря Прокоф'єва відкрилася у Чернігові. Триватиме експозиція в музеї «Пластарт» до 11 березня.